Буковинські журналісти випробували себе у ролі рятувальників. Вони бігли вогняною смугою перешкод, рятували людей, гасили умовну пожежу, а найсміливіші спускалися на канаті з другого поверху. У навчаннях взяли участь і мої колеги Марина Чернеї та Андрій Доротюк. Про їхні враження далі. Саме ось цією смугою перешкод вже за кілька хвилин бігтимуть журналісти, які беруть участь у навчаннях рятувальників. Проте тут не буде так спокійно, це все палатиме, вибухатиме, тому учасникам навчань треба буде максимально швидко пробігти цю дистанцію. Але спочатку необхідне спорядження. Форма рятувальників, балони з повітрям, дихальні маски та каски. Допомагають все це одягти журналістам пожежники. Спорядження нам трохи великувате, тому жартуємо. Саме головне – це, щоб ти по дорозі не загубити. Подолати смугу перешкод. Код близько 100 метрів, треба ось в такому костюмі, його вага приблизно 20 кілограм. Далі кисневий балон нам чіпляють на плечі. Він у роботі рятувальників вкрай важливий. Апарат стислого повітря АСВ-2. Для захисту органів, дихання від небезпечних факторів вогню, диму. Хтось проходить такі випробування вперше, хтось уже побував у ролі рятувальника у минулому році. Настрій у всіх бойовий. Показати хороший результат налаштовані. Готова, я завжди готова. Які відчуття, що ти зараз відчуваєш? Ну, трохи хвилювання, але знаю, що мене чекає. Того року я це все проходила, тому... Не знаю, якийсь екстрім, напевно. І ось цей момент. Ми по черзі долаємо перепони, повземо крізь тунель, долаємо задимлений лабіринт та вогняну вишку. Пробігти таку дистанцію максимально швидко дуже важко, але я спробувала і враження неймовірні. Спробували і мої колеги. Дуже екстремально і дуже важко, реально. Смугою перешкод хоч вперше та впевнено пробіг і наш оператор Андрій Доротюк. Ділиться враженнями. Важке спорядження. Хлопці, напевно, неймовірно втрачають сили під час подолання таких перешкод в реальному житті. І більше там набагато більше загрози становить їхньому життю. В цілому дуже класно, дуже позитивно і дуже повчально. Ми висвітлюємо наших рятувальників в сюжетах новин, але класно відчути це на собі і пройти це на своїй шкурі. А далі газова кімната. Рятувальники кажуть, що лише з початку цього року у задимлених приміщеннях загинуло 8 буковинців. Адже у темноті знайти людину нелегко. Все вирішує час. Наразі ми спостерігаємо за тим, як учасники навчань заходять в задимлену кімнату. У них є 10 хвилин для того, аби врятувати людину. Веде команду оператор телеканалу «Чернівецький промінь» Андрій Доротюк. Разом з ним заходять ще журналіст телеканалу «Чернівці» Петро Гайдащук та ведуча станції ФН Ірина Федишин. Із завданням вони справляються за 8 хвилин. Виходять цілі та неушкоджені. Умовного потерпілого врятовано. Надзвичайно важко, нічого не видно дійсно. І дуже легко губишся в просторі, просто не можеш зрозуміти, вже зорієнтуватися, звідки ти прийшов, куди йти, знайти якісь орієнтири. Тим більше, коли потерпілий не подає ознаків життя і не стоне про допомогу, його надзвичайно важко і практично нереально знайти. Опісля потрібно було погасити умовну пожежу. Робили це за допомогою вогнегасника. І останнє випробування для смільчаків. Ми спускалися з другого поверху на мотузці. На це наважилися лише троє учасників навчань. Журналіст телеканалу «Буковина» Мирослав Солонар, оператор монтажу телеканалу «Чернівці» Роман Веремієнко та ваша Марина Черней. Адреналін зашкалював. Всі у захваті. Враження чудові, позитивні, задоволені. Такі змагання вже другий рік поспіль працівники ДСНС України у Чернівецькій області організовують для журналістів краю, які висвітлюють роботу пожежників. Мета одна – щоб знали представники ЗМІ не лише писати про роботу тих, хто рятує життя, але й відчули усю небезпеку та екстремальні умови роботи рятувальників на собі. Дотримуватися правил пожежної безпеки дуже важливо, адже праця рятувальників неймовірно важка. І нині ми це відчули на собі. Журналіст Марина Чорний та оператор Андрій Доротюк. Чернівецький промінь.